В рамках проведення місячнику благоустрою, який був анонсований міським головою міста Сміли Сергієм Ананко, сьогодні в міському парку культури і відпочинку ми проводимо великий загальну толоку, до якої сьогодні долучився весь відділ культури, всі заклади відділу культури. Це і будинки культури, і міська централізована бібліотека, і сам відділ. Тож сьогодні ми запланували деякі роботи, які пов'язані з весняно-літніми роботами. Це і висадка квітів, і пересаджування дерев. І ми хочемо пофарбувати і провести технічне обслуговування дитячого майданчика. Ну, саме головне, що ми сьогодні хочемо зробити, це привести до ладу меморіальний комплекс і братські могили до травневих свят. Сьогодні ми плануємо провести певну кількість робіт, які зроблять наш парк ще затишнішим, ще зеленішим, ще квітучішим, для того, щоб відвідувачам нашого парку цього сезону було дуже комфортно тут відпочивати, щоб все те, що розквітне вже незабаром, радувало око і для маленьких діточок, і для дорослих відвідувачів. Тож парк уже працює, ми всіх запрошуємо. Парк готовий до того, щоб приймати своїх гостей, так що ласкаво просимо.